Далі в ефірі Віктор Трегубов, ветеран, військовий аналітик, журналіст, а тепер знову старший лейтенант Збройних сил України. Вікторе, вітаю. Вітаю вас. Вікторе, які настрої взагалі в Збройних силах України зараз? Тому що ми час від часу повідомляємо офіційні повідомлення від Генштабу про те, що моральний дух ворога низький, а наш високий. А як вам це виглядає? Ну, насправді так, але це залежить від конкретного підрозділу. Ну, зрозуміло, що люди зараз зшовані в дуже різних ситуаціях, на дуже різних диспозиціях, і відповідно кожен налаштований по-своєму. Але якщо оцінювати в цілому середню температуру по палаті, то абсолютно зрозуміло, що народ зараз просто готовий зубами рвати ворога, бо ми усі бачимо, що відбувається, і це відбувається фактично у нас вдома з нашими рідними, з нашими близькими. У кожного з нас є так чи інакше якийсь чи то родич, який зараз знаходиться під загрозою в одному з міст, чи фактично під осадою, чи під обстрілом, чи побратим, чи ще хтось. От, ну, в мене особисто ось тесті у Ворзелі, друзі в Маріуполі. Ну, а сам я зараз фактично в Києві. Ну і так, і друзі в Харкові. Тому так, для кожного це вже є дуже особистою справою, для кожного це вже є не якесь абстрактний патріотичний обов'язок, а досить такий конкретний особистий рахунок до росіян, до російських солдатів. А їхній моральний дух, звісно, абсолютно низький. Ви бачили цих полонених. Це реально якийсь, перепрошую, півзброд, яких просто загнали в Україну і сказали, що вас тут з квітами зустрінуть, а замість квітів їх зустрічають з рядами протитанкових, власне, тих самих мовів, джавелінів. Ну, ви ж бачите. Так, Вікторе, ми якраз недавно говорили з Валерієм Ананьєвим, він же ж Валерій Маркус, і він сказав, що найліпше йому особисто настрій піднімає і підтримує його бойовий дух величезна кількість російських втрупів. Тобто їхні втрати справді шалені порівняно з попередніми бойовими діями, які вела Росія. Ви, як людина, яка займається в тому числі військовою аналітикою, можете пояснити, чому у росіян такі величезні втрати, якщо вони готувалися до цього нападу? Це дуже насправді смішно по-своєму, бо це класичний приклад, коли люди починають війну, виходячи з власного упередження, не з якихось об'єктивних даних, а з якихось власних напівідеологічних, напіврелігійних переконань, які просто не, ну, зовсім не стикаються з реальністю. Вони сподівалися на те, що війна для них виглядатиме приблизно так, як для них виглядала окупація Криму у 2014 році. Тобто вони зайшли, українці розгубилися, і вони просто там забрали зброю. От у українських збройних сил зайняли місто і там поставили свій прапор. Вони не очікували взагалі жодного супротиву, вони очікували на бліцкриг, що за їхніми оцінками мав би тривати від 4 до 10 днів десь. А коли вони побачили, що українці чомусь б'ються, їх це дуже здивувало, і, власне, такі втрати через те, що їхня кампанія стратегічно, абсолютно на інший формат розрахована. Уявіть, що вам треба бігти, ну, ви, так, знаєте, пробіжали 100-метровку на максимум своїх сил, а вам сказали, що насправді це не 100-метровка, а насправді це марафон на 48 кілометрів. І ви вже абсолютно видихлися, а вам ще бігти, власне, за важкою 48 кілометрів. Тому це стан, в якому вони зараз знаходяться. Вони зібрали військо під одне завдання дуже швидке, а потрапили, власне, на повноцінну розлогу військову кампанію. Тому, звісно, у них великі втрати. Зрозуміло. Вікторе, і ще буквально 30 секунд, коротко, наскільки помічний буде нам іноземний легіон? Оцих іноземців, які приїжджають добровольцями? Воно буде корисно, насправді, бо там, по-перше, їх справді велика кількість, по-друге, власне, їх, ну, це люди з бойовим досвідом, але ж потрібно ще, щоб провести якесь бойове злагодження, потрібно ще якось їх, власне, ввести, це ж не просто люди просто взяли зброю і побігли відразу на фронт. Тому, насправді, задіяти їх можна буде тільки за певний час. Але так, за цей певний час, після того, як буде пройде злагодження, вони мають бути корисні, бо люди, в принципі, люди хороші, люди з розумінням справи. Ну, всі люди, які приїжджають захищати Україну і вбивати росіян на нашій землі, хороші люди, я вважаю. Дякую, Вікторе. Віктор Трегубов, журналіст, ветеран, військовий аналітик, а тепер старший лейтенант Збройних сил України, знову, я маю на увазі, був ветераном, тепер знову став до лав, з нами на зв'язку.